Шановні пані та панове, шановні пане президенте, перша леді, шановні учасники цього дуже важливої події. Ми зібрались тут, об'єднані однією метою. Об'єднані заради справедливості. Отже, тут всі однодумці. Раді всіх вітати і дуже вам дякую, що ви всі тут. Справедливість врятує світ. Втримати його від нової глобальної бійні може ефективна система міжнародного правосуддя. Насамперед, міжнародний трибунал для агресора. До цього я згодом повернусь, але зараз хотів би поставити таке риторичне питання. Що таке є дім? І гадаю, ви згодні зі мною, що дім – це місце, де ми живемо. Місце, де безпечно. І зазвичай люди не очікують, що нічний сон триватиме вічно. Та страх не прокинутись, на жаль, є одною з реалій сьогоднішньої України. Для тисяч людей в Україні їхні власні оселі перетворилися на могили, нерідко братські. Декілька днів тому російська ракета в 4-й ранку знову поцілила в звичайний житловий будинок, цього разу в Запоріжжі. Терористи в погонах знову вбили невинних людей. Як вони систематично робили не лише останній рік, а й 8 попередніх років. Терор проти цивільного населення, захоплення заручників, катування, позасудові страти і масове вбивство – один із ключових елементів російської стратегії. Як вже тут говорили, лише за останній рік ми зареєстрували понад 70 тисяч воєнних злочинів та злочинів проти людяності. У кожному деокупованому населеному пункті знаходимо численні поховання зі слідами насильницької смерті. Число жертв зараз з'ясувати просто неможливо, але рахунок йде вже на десятки тисяч. Росіяни методично нищать нашу цивільну інфраструктуру. І розрахунок у них дуже простий – спричинити гуманітарну катастрофу, створити нелюдські умови існування для мільйонів українців. Восени і взимку вони раз за разом завдавали масованих ударів по об'єктам енергетики, щоб буквально занурити українців в крижаний морок. Але ми вистояли. І вже наступила весна. І Україну врятувала сила духу нашого народу, жертовність наших бійців, самовіддана праця енергетиків та величезні обсяги допомоги міжнародних партнерів. І я, користуючись цією можливістю, хотів би подякувати всім нашим партнерам. Цілеспрямоване руйнування лікарень, шкіл та університетів, знищення пам'яток культури відбувається в таких масштабах, що не лишають сумнівів, що це є частиною їх плану. Є інша частина. Про неї неможливо говорити без емоцій. Це масові зґвалтування, це масові депортації, це масові викрадення дітей, це масова промивка мізків юним українцям, силоміць вивезених до Росії. На сьогоднішній день зареєстровано понад 16 тисяч випадків примусового вивезення українських дітей. І це лише задокументовані факти. Дітей примусово розлучають з батьками, вивозять у фільтраційні табори, забирають у підвали катівень, а потім відправляють до Росії, як сподіваються окупанти, назавжди. Але українські правоохоронці разом з міжнародними партнерами вже розслідують усі ці злочини. Міжнародний кримінальний суд вже працює і має притягнути до відповідальності конкретних винних у геноциді та воєнних злочинах. Однак нам потрібна система, комплексний та всеохоплий підхід. І можу з впевненістю сказати, якщо ви тут, ви точно на світлій стороні. І добре розумієте, наскільки важливо об'єднати людей з усього світу заради загальної безпеки. А вона неможлива без справедливості. І провідним елементом цієї мережі
має стати, і ми вже багато говорили сьогодні тут, але ще раз хотів би повторити, стати міжнародний трибунал для тих, хто скоїв головний та основоположний злочин – злочин агресії. Саме з нього починається все – і терор, і геноцид, і інші злочини проти людяності. У січні робота зі створення трибунала набрала обертів. Європарламент закликав створити трибунал без найменшого зволікання. Парламентська асамблея Ради Європи вкотре проголосувала за створення трибуналу і прямо зазначила, що Міжнародний кримінальний суд не може переслідувати за злочин агресії. Мерія Гаагі схвалила розміщення трибуналу в місті. За участю представників 21 країни відбулося перше засідання Core Group для обговорення моделі роботи трибуналу. Найближчим часом в Гаазі почне працювати Interim Prosecutor Office, який займається збором доказів злочинів агресії. Ми також чекаємо на дуже важливу резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка закличе до покарання Росії за злочин агресії. Ми мусимо покарати тих, хто розпочав цю війну, покарати предметно і показово, бо цей агресор вже не зупиниться сам. І інші знатимуть, що жодних правил у світі більше не існує. Відтак усе дозволено, аж до винищення цілих держав і народів. Я хотів би сказати, що цією агресією Росія напала не тільки на Україну. Енергетична війна з Європою, ядерний шантаж світу та шантаж голодом його найвразливіших регіонів – неймовірні масштаби шкоди довкіллю. Це те, що вже сталося і стається кожного дня, і ми все це бачимо. А що може трапитись, якщо об'єднаються ті, хто поділяє кремлівську людожерську парадигму? Підміна сили волі правом – сили неминуче призведе до нової світової війни. І саме міжнародний трибунал – найпростіший спосіб уникнути цього. Однак зверну увагу на деякі деталі. Деякі країни висловилися за створення не повноцінного, а гібридного трибуналу. Україна не може погодитись на цю пропозицію. Цей варіант є для нас повністю неприпустимим, тому що ми не маємо гарантії, що це дозволить зняти недоторканність з керівництва країни-терориста. І це головна проблема цього гібридного трибуналу. Двома іншими варіантами створення спеціального трибуналу на основі угоди між Україною та Організацією Об'єднаних Націй з прийняттям відповідної резолюції Генеральної асамблеї або створення трибуналу на основі багатосторонньої відкритої міжнародної угоди між державами цивілізованого світу. Ці два варіанти є прийнятними і свідчать про готовність світу завдати сильного правового удару конкретним міжнародним злочинцям. Світ потребує найширшого міжнародного інституту відповідальності за агресію з найвищим рівнем легітимності та визнання. Таким чином, і тільки так, ми зможемо зняти всі спірні питання виключно з особистим і функціональним імунітетом всіх, хто розв'язав цю війну і продовжує її вести. Я закликаю кожного проявити особисте лідерство в цьому питанні, і я впевнений, що справедливість обов'язково має восторжествувати і врятувати наш світ. Дуже вам дякую. Слава Україні!